Різдвяного лелеку замовляли, івано-франківчанці Олександрі Літанюк довелося Новий рік зустрічати у пологовому будинку. Близько 2 години 1 січня у неї народилася дівчинка вагою 3 кілограми, її зріст 50 сантиметрів, а зватимуть Вероніка. В лікарню ми потрапили ще перед Новим роком, десь так приблизно половина 10-ї, 10-та година була. Я відчула, що у мене почалися схватки, ну я не знала точно, чи це схватки, думаю, переконаюся, поїдемо в лікарню. Ми приїхали, сказали, що я ніби як в родовому стані. І ну, ще найближчим часом не передбачалась пологи. Я попросила, щоб мене відпустили ще додому, щоб я зустріла Новий рік. Вдома все-таки така домашня обстановка, не хотіла тут сама бути. І ми поїхали додому, зустріли Новий рік з сім'ї, дружню, а потім десь так, може, 15 по 12, зібралися, сіли в машину і приїхали сюди. Першою рідною людиною для цього малюка став тато, адже мамі робили кесарів розтин. Щасливий батько зізнається, що й не мріяв першим узяти на руки немовля. Це довгоочікувана дитина у родині. У нас не було скільки, не було 10 рік ми чекали на цю дитину. Це певно, нам Бог послав її. Лікарі побоювання породіль про те, що народжувати у новорічну ніч сумно і лячно, спростовують. Кажуть, медики працюють у звичному режимі. Пологовий будинок – заклад цілодобовий. Тут обов'язково чергує бригада лікарів. В основному пологи у нас проходять або з чоловіком, або з партнером, з мамою може бути. Тому, кому жінка довіряє більше. У нас створені всі умови, бачите, такі приближені до домашніх, так скажемо. Є вже не так, як раніше. Раніше було, не було ні шторочок, не було нічого. Тепер є вся апаратура є у нас, і дитяча, і для жінок. У пологовому будинку зазначають, 2012 рік розпочався із бебі-буму, адже щодня тут приймають по 6-8 пологів. Першого дня нового року народилося 4 немовлят – 3 дівчинки та 1 хлопчик. Ірина Тимчишин, Олександр Литвиненко. Новини на Вежі.